Тут хочу погодитися повністю з експертами. Знаєте, зараз існує таке «розділяй і володарюй», так? І відповідно ми зараз маємо всі разом, народні депутати, об'єднатися про створення тимчасової слідчої комісії. Якщо потрібно заблокувати трибуну, потрібно блокувати трибуну, але нам потрібно розслідувати ті справи, і зокрема, хто винуватий, кордівці, хто винуватий, Міністерство внутрішніх справ, і відповідно ініціювати відставку.